Я не хочу, щоб після цього подкасту мені потрібно розвиватись, а ви зараз в іншому стані. В стані, коли складно, коли апатія, коли якось некомфортно, коли вчора були обстріли. Тобто піклуйтесь про себе і свідомо, зараз я в такому стані, як я можу себе підтримати? Можливо, це я погуляю, я піду до психолога запишусь, я з кимось поговорю. І це теж ваш вклад, ваш розвиток. Просто зараз ви будуєте цей фундамент, покращуєте фундамент, покращуєте ваш стан, щоб потім почати розвиватися. Всім привіт, це Ігрова, і сьогодні ми говоримо з Машою Богдановою, директоркою Learning and Development Department, про Learning і Development в Plarium, як розвиватися, як навчатися, як навчитися розвиватись і чому формат сходити на курс, можливо, навіть не найефективніший з точки зору результату. Привіт, Маш. Привіт всім, привіт, Саш. Перш за все, давай познайомимося. Для цього мені потрібен мій ноутбук, аби прочитати всі позиції, які в тебе були. За ці 13 вже майже років в Plarium ти була і ком'юніті-менеджером, тім-лідом ком'юніті-менеджерів, Employee Development менеджером, і ось зараз ти керівник Learning Development департаменту. І ще я знаю, що ти сертифікований коуч з мільйоном якихось ще сертифікацій, які ти постійно проходиш. Мені звучить, як ти точно знаєш все про коучинг, все про кар'єру і про це все. Але чи ти планувала все це, я не знаю, що в школі, чи не знаю, в 5 класі, в 5 років тебе спитали, ким ти хочеш бути, і ти знала, ким ти хочеш бути, і йшла до цього, чи ні? Знаєш, було б класно відповісти тобі, що а вже ж я все планувала, і в мене є план і був план там на 15 років вперед, і є план на майбутнє. Насправді ні. Все відбувалось дуже поступово, логічно, інколи я навіть не знала, куди йду. Проте, якщо оглядати зараз, то все відбувалось дуже-дуже логічно. Наприклад, коли я пішла вчити англійську мову, пішла вчитись на перекладача. І там в універі в нас було багато можливостей для розвитку. Там різні стажування можна було приймати участь. І я думала, а чому ні? Тобто для мене є можливість отримати якийсь новий досвід. Що з ним я буду далі робити? Не зрозуміло. Я працювала вважатою в дитячому таборі в Криму. Я поїхала в Туреччину працювати в готель на Guest Relation, і там я багато працювала саме з клієнтами, які приїжджали. Я знала на той момент англійську, французьку і спілкувалась з гостями. Я поїхала в Америку по Work and Travel, потім ще була Греція. Греція. Тобто, а що, якщо спробувати? А що, якщо якийсь новий досвід отримати? І коли я прийшла на інтерв'ю, мені здається, що саме оцей різний досвід, де я працювала з різними людьми, комунікувала з різними людьми, вирішувала складні кейси і допоміг мені стати ком'юніті-менеджером. Ти взагалі щось знала про ком'юніті-менеджер чи про Plarium 13 років тому? Чесно, взагалі нічого не знала, і я навіть не планувала і не шукала роботу. В той час це був 5-й курс універу, і я хотіла написати диплом і відпочивати. Бо попередні роки, літом, я завжди працювала. І тут я думаю, все, я відпочину. Але наша колега каже, Маш, пішли до нас. Ми тоді вчились з нею разом в університеті. Я так кажу, я хочу, дай мені спокійно дописати диплом, походити на пари, робота. Вона каже, давай. Я пішла. Перед інтерв'ю я прочитала в Вікіпедії, хто такий ком'юніті-менеджер. Уяви, це було 13 років тому. Взагалі це позиція була невідома, що це роблять. Я прочитала, мені здається, я до кінця не зрозуміла, хто ця людина. Але вийшло А чому ти вирішила все ж таки піти? Чому ти, ти читаєш така, господи, чим взагалі займатися? І піду спробую, чи як це було? Можливо, це знов-таки отримати новий досвід. Це було моє перше інтерв'ю якесь таке. Це була можливість війти в доросле життя, подивитись, які існують компанії. Бо чому мене моя колега тягнула за руку? Давай, спробуєш, тут класно. Окей, давай. Прикольно. А от як тобі цей досвід, який в тебе був до Plarium, допомагав тобі в ролі ком'юніті-менеджера? Знов-таки, мені здається, що саме це і виділило мене серед інших кандидатів. Бо там в тій же Туреччині мене часто залишали працювати ввечері, бо ввечері вся адміністрація їхала додому, і ввечері дуже часто були складні кейси. І умовно, коли мої колеги залишались вранці,
то їм могли завжди допомогти хтось з менеджменту. А мене залишали ввечері. І різне відбувалось, якісь конфлікти доводилось вирішувати, інколи доводилось допомогти там чоловіку привітати дружину з річницею якоюсь. То постійна комунікація. Чи є ще якісь кейси, які ти пам'ятаєш, які хочеться забути з того досвіду? Можливо, не для цього інтерв'ю. Знаєш, в мене є класні кейси про наших гравців. Цікаво. І так, ти прийшла в Plarium, почала займатися ком'юніті-менеджментом, і потім ти стала як керівником, да? Команди ком'юніті-менеджерів. Як взагалі тобі тоді було в ком'юніті? Бо ти прийшла, і виходить, що все нове, да? І ти, напевно, дуже багато вчитися, розбиратися. Да, все було нове. І знаєш, там процес адаптації був таким, що мені перші 2 тижні доводилось грати в наші ігри. І для мене це було дуже незвично. Мої колеги сидять, відповідають на повідомлення гравців, а я граю. Мені прям трошки соромно було, що мені за це ще гроші будуть платити. Це такий перший момент. Плюс мені, чесно, було складно. На той момент це були наші стратежки. Це коли потрібно, да, там, гравці відправляли війська один на одного. Вони рахували, чи отримають вони перемогу. Якісь баги репортили, чи правильно якась формула рахується. Тобто я гуманітарій, я перекладач. І мені було прям складно. Не знаю, як я витягнула це. Це така друга частинка. Третя частинка – це мова спілкування. Я пам'ятаю, як я читаю чат, і дуже багато сленгу, да, айтішного. І була, там, хтось пише 1К військ. Я така, а що таке К? І мені доводилось заходити в Google, щоб читати, що таке К. Класна катка, можна сказати. Слухай, а потім, да, ти вирішила стати тімлідом. Чи це було свідомо в твоєму житті цей вибір, що ти хочеш стати як керівником команди, чи як це відбувалося тебе далі? Зараз дуже складно все згадати, але мені здається, що це все було дуже логічно. Я займалась, тобто я, мабуть, нормально виконувала свої обов'язки, брала якусь зону відповідальності, допомагала комусь. Приходили новачки, я проводила який онбординг. І воно дуже так адекватно склалося, що в мене з'явилась команда. І ти працювала якийсь час як тімлід, да? І потім в якийсь момент щось сталося, що ти вирішила ротуватися, да, повністю змінити напрям. Розкажи, як це відбувалося, як ти зрозуміла, що треба щось змінювати і не пішла, не знаю, з компанії кудись далі займатися тим самим, а вирішила, що ти хочеш змінюватись, що ти робила, як це відбувалося? Як відбувалося те, що ти така, все, з мене досить? Чи було це якийсь довгий період, як це було? Ти знаєш, по-перше, хочеться сказати, що мені дуже подобалось працювати в ком'юніті, і ми багато всього робили з командою, постійно якісь були виклики. Я пам'ятаю, і знов-таки стратежки. Я пам'ятаю запуск Stormfall, Нордів, Stormfall Saga of Survival, як ми готувались до виходу рейду, як ми, щоб ознайомитись з RPG-жанром, ми навіть влаштовували турнір в департаменті, або навіть в команді, де просто заліпали в ігру, яка дозволяла розуміти механіки рейда. Гравці теж дуже класно. Я знала деяких особисто, як Маша, а деяких і багатьох через як ком'юніті-менеджер. Дізнавалась багато різних історій про те, як люди зустрічались один з одним, як люди одружувались. Отримували подарунки, напевно, ще в харківський офіс. Так, да, були подарунки. З того, що пам'ятаю, це гравець, який на Soldiers Inc. соуси робив. І він прислав там десь до 5 соусів, але вони були такі гострі. Ти знаєш, якийсь секретний соус Soldiers. Мені було цікаво, мені було класно. Мені дуже подобалось розвивати свою команду. Я пам'ятаю, я прислухалась до того, кому що подобається, хто як хоче розвиватись. Тут залітав новий таск, і я така думаю, кому я можу це делегувати, щоб це було вигідно і для співробітника, і для бізнесу. Але в якийсь час чомусь мені стало все менше і менше цікаво те, що я роблю. Я злякалась. Як так? Ще щось ось було цікаво, чому зараз це змінилось. Я дивлюсь, мої колеги, в них горять очі, вони щось роблять, їм хочеться, вони хочуть брати відповідальність, а я чомусь вже ні. І я почала
шукати вихід в різних навчаннях. Я почала вивчати project management. А може це моє? Може мені в project менеджери піти? Ну, щось не дуже, не сподобалось. Пішла, вивчила по фасилітацію. Щось таке приємне, цікаве. Почала трошки фасилітувати в команді в своїй, ділитись про це в соціальних мережах. І мої колеги з різних департаментів почали звертатись до мене, казати: Маш, можеш нам провести фасилітацію, щоб ми створили місію нашого департаменту? Це ти ще була в ком'юніті, правда? Так. Угу. Тобто, бачиш, тут знов таке, це вже не зона відповідальності ком'юніті-менеджера, але я щось робила екстра, бо мені хотілося. І оце заради цього хотіння мені хотілося щось змінити. Перша порада – це йти за своїм хотінням. Да, це точно. А як зрозуміти, чого ти хочеш? Буває таке, що сидиш, просто щось важко, складно, не подобається. Як ти зрозуміла, що це? Ти просто перебирала як курси, да, чи як? Точно людина вже знає, що їй подобається, але може, чи здогадується. Просто, можливо, складно, страшно собі це визнати. Бо коли ти визнаєш, що тобі подобається, то потрібно вже рухатись. Уяви, Маша. Рухатись некомфортно. Маша, ком'юніті-менеджер тімлід, визнає, що вона хоче займатися розвитком співробітників, перейти в інший департамент, а там же взагалі невідомість. Може, я тут залишусь. Що ти робила зі своїм цим бажанням? Тобто ти почала робити ці фасилітації. Я пам'ятаю, нашій команді, де робила фасилітацію, дуже прикольно було. А що ти робила далі з цим бажанням? Це помітив хтось, чи як це відбувалося далі? Тобто, знаєш, це така одна із навичок, про яку дізнались в компанії. Потім я ще почала займатися спільнотою тімлідів. І розвивала її, ми публікували з Леною Бурда статті, анонси, можливо, якісь кейси, які можна розбирати. І знов, це не моя зона відповідальності, але мені хотілося. Ти була як лідер ще одного ком'юніті, виходить. До речі, в той момент було прикольно, коли ось ці навички ком'юніті-менеджменту ігрового могли мені знадобитись, як вже ком'юніті-менеджмент тімлідів. 80% займав ком'юніті-менеджмент і десь 20% оці нові задачі, які мені були цікаві. І в якийсь момент мені було цього вже недостатньо. Тобто ці 20 не могли перекрити моє незадоволення і бажання змін. Тому вийшло так, що ми поговорили з Катєю Галат. Катя питала мене дуже багато, що мені подобається, чим би я хотіла займатися. І ми знайшли ось такий меч, що потрібно було на той момент компанії і що я могла дати. І зараз ти керівник департаменту. Це після ротації ще 4 роки, і зараз я керівник департаменту. Чи ти думала тоді, коли ти переходила на тімліда, це, по-перше, ти ж керувала командою, а тут ти виходиш і ти знову як individual contributor знаходишся, так? Як тобі взагалі було з менеджменту перейти назад, не назад, а перейти, ми про це поговоримо пізніше, тому що це не крок назад, аж крок в сторону, але як ти перейшов все ж таки, це прям зовсім інша роль, де тебе відповідальність на команду, а тут все ж більш індивідуально знову це. Як, до речі, ти відчував, бо знову ж таки, я прямо аж сказав цей крок назад, але ж насправді це не крок назад. Чи відчувала ти тоді, що це якийсь крок назад ти робиш? Чи навпаки ти вважала, що це крок вперед для тебе? Я думаю, це був крок до себе, до своїх бажань, до реалізації того, що мені цікаво. Отак. Бо я не очікувала, що буде складно. Знаєш, в моїй команді ком'юніті-менеджери дуже часто ротувались. Це було, раніше так? Так. І я пам'ятаю, як я підтримувала людей, там я бачила, людина хоче ротуватись, потім з'являється позиція там на стратегіях, або на рейді, або на Стормфолі, і людина ротувалась. І я потім часто вже підтримувала зв'язки і спитала, як тобі там, і хтось казав, складновато, все по-новому. Але я не уявляла, що настільки складно. Тобто ти правий, що раніше я керувала командою, там до 10 людей в нас було. Багато. Тоді були як співробітники в компанії, так і аутсорс-співробітники. І до мене приходили за порадами, я вирішувала найскладніші кейси. Я переходжу на Employee Development Management, і я розумію, що я джун. Джун, я дуже вдячна компанії Каті за те, що мені дозволили на ролі джуна вже почати займатися розвитком співробітників. Знов-таки, я була джун саме в цій сфері, але через те, що я багато займалась розвитком
команди, тімлідів, то в мене вже був досвід. Тобто це не точно не нулячий джун, умовно. І я така, мені потрібні були поради, мені потрібні були інструкції, і це дуже було важко психологічно вивозити. Да, ти тільки розказував, вирішив якісь кейси, а тут тобі інструкції дають, як щось робити. Да, і мені потрібно було писати там, а можеш мені, будь ласка, тут допомогти? Я не розумію, що тут, мене вели за ручку. І мій внутрішній голос, у мене я дуже часто сама з собою розмовляю, і та що таке, що ти за співробітник, як так можна? І я прям працювала з коучем, щоб приглушити цей голос або якось його адаптувати, що окей, раніше була та позиція, зараз я на іншій. Це нормально почати розвиватись, це нормально почати досліджувати нову сферу. І це нормально бути джуном. Ти виростеш, ти зможеш вирішувати потім теж складні кейси, але зараз так. Це так в своєму житті з'явився коучинг? Коучинг з'явився по-різному в моєму житті. Перше, це коли я ось не знала, чого я хочу. І ти питав мене, як зрозуміти, що я хочу. Я прям з коучем працювала, і ми досліджували мої цінності. Що мені було цікаво робити в дитинстві, в юнацтві і в дорослому житті. І це не те, що, знаєш, якщо я любила малювати, то я повинна бути художником. Ні. Це про те, що в малюванні мені було цікаво. Який процес, що я отримувала від цього, навіщо я цим займалась? Бо коли дитина цим займається, в неї немає якихось, знаєш, соціальних очікувань, вона не розуміє, що вона повинна щось робити. І оце якраз та мотивація, цікавість, яку можна знайти, досліджуючи себе, свідомо підходячи до своїх захоплень, бажань, мрій, відгуків на інший світ. І ось тоді я зрозуміла, І я здивувалася, що є люди, які з цим допомагають. Бо я думала, я сама на сам з цією проблемою. І я думала, що я одна така. Угу. Виявляється, ні. Все одно звучить, як ти достатньо відкрита до будь-якого нового досвіду, який з'являється, да? І як тільки з'являється можливість, така, щоб не спробувати. Мені здається, І мені здається, що я цю навичку прокачую постійно. Як в універі, тут одне стажування, тут інше. У мене є ще досі, знаєш, там страх, а чи вийде в мене, навіть з твоїм подкастом, да? Я погодилася потім, може потім, може ще не час, але завжди буде не час, завжди буде здавати, що ще пару. А що тобі допомагає, що тобі внутрішній голос каже в цей момент, да, який з однієї сторони сидить і каже, ні, нічого не вийде, чи як це в тебе відбувається? Як ти борешся з тим, що нічого не вийде, все буде погано, я ще недостатньо готовий для цього? Знов, це робота з коучем і підрощування іншого голосу. Тобто в мене зараз такий, я не знаю, голос, який підтримує. Це нормально, спробуй, окей, не вийде там на ідеально, але вийде досить достатньо. Або в мене був нещодавно кейс, коли поганенько вийшло. І там оцей голос каже, Маш, камон, як ти могла? А цей голос каже, а давай ми через 2-3 дні подумаємо про це. Бо зараз на емоціях, дуже складно. Бо в емоціях я можу сказати, все погано, все. А потім я через пару днів дивлюсь, така, оце класно, оце. Помічати, що вже вдається. Бачити ось цей прогрес, який вже є. Тобто, виходить, якщо щось сталося не так, як ти очікував, або оцінюєш це вийшло не дуже, ти не берешся робити якісь уроки одразу, да, там даєш собі 2-3 дні, щоб відпочити, а далі я чую, що ти шукаєш щось, що було позитивне в цьому досвіді, так, і щось, що можна покращити. Тобто ти не просто, як все було погано, прям через якийсь час, не одразу, а ви аналізуєш, що пішло, як ретроспективу якусь проводиш, тільки сама собі. Так, точно. Перед тим, як перейти до теоретичної частини цього подкасту, я хотів тебе спитати, а на що ти хочеш надихнути людей взагалі сьогодні, тим, що ти тут? Я раніше не розуміла слова, що таке свідомість, що таке свідомо підходити до себе, до розвитку своєї кар'єри. Читаєш там якісь статті, пости, що це таке? Ось зрозуміти, що я хочу, зрозуміти, що, можливо, мене зараз обмежує, да, там, свою точку А. Ага, я зараз тут, я вмію то-то, не вмію то-то. Да, для наступної сходинки, для наступного етапу, що мені потрібно, яка допомога мені потрібна. Знаєш, ось так сісти і подумати. Друге – це брати відповідальність за свою кар'єру. Це теж
дуже банальна фраза, але що таке брати відповідальність? Якщо казати про мій шлях, да? Користатись можливостями. В нашій компанії їх дуже багато. Можна ділитись досвідом, як всередині компанії, так у команди, да? Так і взагалі на загал. А можна виступати на бустері талантів. А можна, я пам'ятаю, як я ще в Харкові офлайн їздила на День професії, розповідала про ком'юніті менеджмент. Не чекати, що хтось повинен мене помітити, а робити, проявлятись. Так, щоб тебе помітили. Я, знаєш, можу це питання по-іншому задати, як це не брати відповідальність за себе, за свою кар'єру. Це що робити? Якийсь антиприклад, знаєш, типу, погані поради. Погані, цікаве питання. Мовчати, робити тільки те, що кажуть, очікувати, що ось керівник щось повинен мені зробити, ось HR мені повинен щось запропонувати. Але це твоя кар'єра, да? Виходить, і треба самому щось про це думати, а не чекати, про хтось інший щось робить. Да. Я ще помічаю, що буває, що люди можуть казати, можливо, навіть про свої якісь очікування, або вони не досить конкретні, і ніби як якийсь футбол з керівником, чекають пас якийсь, ну ось зараз мені щось мають запропонувати, а не беруть відповідальність за свої саме дії і очікують якраз від інших якихось дій. Аналогія як з життям. Якщо я хочу, щоб покращилось моє життя, я роблю кроки для цього. Да? А якщо я хочу, щоб покращилась моя кар'єра, окей, сказати керівнику – це важливо, це супер класно, щоб керівник знав про це очікування і думав там, да, тактично або стратегічно, де можна залучити співробітника. Але і теж думати, окей, якщо мені подобається, який виклик я зараз бачу, де б я міг бути корисним. І знов це складно. Дійсно, я думала про це. Я 2 роки шукала свій шлях. Тому якщо ви не знаєте, що ви хочете, і кажете щось таке неясне поки, то просто потрібно досліджувати, брати коуча, можливо, просто прописувати, відповідати на питання, бо ми в своїй голові часто ходимо по колу, і іначе нема рішення. А коли розмовляєш з іншою людиною, коли прописуєш, починаєш помічати свої думки. Можливо, з кимось теж спілкуватись, просити поради. З чатом GPT. Чат GPT взагалі. Мій чат GPT, я нещодавно побачила, він як коуч зі мною. Він мені дає якусь відповідь, а потім питає, а що я думаю з цього приводу? А як би я відповіла на це питання? Я така, так, що відбувається? Хто з нас коуч? Да. Добре, давай тоді перейдемо до теоретичної частини. Короткий оверв'ю нашого сайту про кар'єру, який є в Роксі зліва. Якщо ви не знаєте, що робити зі своєю кар'єрою, можете піти і подивитися, які вони там є. А якщо не хочете дивитися на сайт, зараз можете послухати і не пролистувати далі. Які топ-3 шляхи є для розвитку своєї кар'єри? Почну з того, що кар'єра часто сприймається однобоко, що це тільки розвиток в менеджменті, що це я стаю менеджером менеджерів і вище. І що, або, умовно, знаєш, коли людина приходить в бар з друзями, і це якось дуже соромно сказати, що я не менеджер, умовно. І наша задача була підсвітити і показати, що насправді варіантів більше. І ми показуємо, що в Plarium це 3 шляхи. Це розвиток в менеджменті, да, бо це актуально, це розвиток в своїй спеціальності, і можна ставати ще кращим спеціалістом, вирішувати ще складніші задачі. І це розвиток в суміжних галузях. Я пам'ятаю, коли ми робили якраз цей сайт, ми довго говорили, проводили якихось досліджень і так далі. І пам'ятаю, в якийсь момент ми навіть помітили, що це не шляхи, а якась траєкторія, да? Що це не як шлях, і ти там дивишся, в тебе роздоріжжя, а якась як скалодром, умовний. Да? І в тебе якраз також твій приклад підтверджує, що це вліво, вправо, але взагалі насправді пише до себе шлях. Угу. Цікаво. Давай розберемо кожен. Менеджмент. Це якийсь очевидний, швидесенько по ньому пройдемося. Як стати менеджером? Ти знаєш, знов, шлях до себе, да? Взагалі зрозуміти, я хочу бути менеджером чи ні. Можливо, це просто соціальні очікування, можливо, це очікування друзів, мами, і тому що мені хочеться поставити галочку, що я менеджер. І до мене приходили в роботу в коучинг люди, щоб зрозуміти, а чи дійсно я цього хочу. Мені здається, що це ось прям, знаєш, свідомо.
окей, якщо я хочу бути менеджером, окей, я усвідомив це, я ставлю собі ціль. Зрозуміти, а що взагалі входить в задачі менеджера. Або може здаватись, ага, мій тімлід, ну що там він робить, там на мітинги ходить. Подивитись на тому ж сайті, що входить в обов'язки тімліда, менеджера. Подивитись, за якими компетенціями аналізується робота менеджера. Поспілкуватись з тімлідом, з друзями, які менеджери. А що взагалі їм подобається в роботі, що ні. І знов теж свідомо підійти, а мені підходить це чи не підходить. А далі все ж таки від свого усвідомлення це мало, треба, напевно, щось вже робити до того, як стати керівником. Бо також, мені здається, взагалі ця позиція, мені здається, це прям як ротація, насправді. Це повна зміна того, що ти робиш. Ти тільки що відповідав тільки за себе, а тут тобі дають команду, там 2, 5 людей, але багато людей, і ти вже не робиш нічого сам, ти вже маєш щось робити з командою це разом. Тобто ти усвідомлюєш, що тобі сюди хочеться. Далі, знов, компанія, твій тімлід, твій керівник повинен бути впевненим, що ти впораєшся з цими задачами. Тому я би радила, вже класно виконувати свої поточні завдання. Це означає, що тобі можна довірити буде команду. Це розвивати організаційні навички, софт-скіли, бо це стає хард-скілом для менеджерів. Да. Пропонувати якісь ініціативи по покращенню процесів, по розвитку команди. Тобто, знов, проявляти себе і сказати своєму керівнику, що, слухай, я би хотів. Це не означає, це може бути страшно, по-перше, бо мій же тімлід вже тімлід. Як я йому скажу, що я хочу на твоє місце? Але це може бути не так. Розвиток менеджменту, він дуже поступовий. Не варто прям мітитись в позицію, а варто мітитись в досвід, який я можу отримати. Бо, на даний момент, можливо, нема позиції тімліда, але, можливо, є задачі, які будуть допомагати прокачувати ці навички. Так, дуже класно, бо можна не стати тімлідом, але можна лідувати якийсь напрям, почати щось ще робити. Або, можливо, взагалі за цим іде те, що ти хочеш якісь більші проєкти робити. Але виходить, ти кажеш, що до того, як ти вже став тімлідом, треба брати на себе більше, ніж ти вже береш. Тобто показувати те, що ти вже можеш не тільки себе менеджити, а й менеджити щось більше, ніж ти сам, правильно? Так, тобто показати себе, на що ти здатен, щоб менеджер, HR змогли прийняти рішення, що ти та людина, якій варто запропонувати цю позицію, якщо вона з'явиться. Тобто, виходить, керівниками не народжуються, їми стають. Чи все ж таки є якісь там природні якісь якості, які в мені мають бути? Природні якості є, а вже ж лідерські якості якісь, там, наприклад, теж бачення, чого тобі хочеться, куди тобі хочеться вести команду, вміння надихати людей, якісь організаційні теж навички. Тобто це все є, але знов-таки не варто думати, що якщо я з ними народився, то мені не потрібно їх розвивати. Вони мені завжди будуть допомагати. Ні, на якомусь рівні вони будуть просто даністю, і ти не зможеш, або хтось рухатись далі. Вже ж їх потрібно розвивати. І при цьому навички також, якщо людина не народилась з ними, можна прокачати. Ти стала керівником в якийсь момент? Чи є щось, чому ти здивувалась, що ти робиш, чи тому, як це змінилося в твоєму житті? Мені пощастило, бо знов-таки в мене був досвід керування командою, тобто це дуже схоже, знов-таки планування роботи команди, проведення вантуванів, робота над проєктами, надавання фідбеку. Але в мене знов потрібно було змінювати мислення, бо я ж так звикла працювати сама по собі як individual contributor, а тепер мені потрібно було знов змінювати мислення. І знаєш, тут було так, що я знала, як Маша, Employee Development Manager, на що я спроможна, як швидко я можу вирішувати питання, як швидко я можу вирішувати складні кейси. А тут в мене новий тип завдань. І я зі своїм мисленням така думаю, окей, я ж повинна там умовно за 4 години вирішити новий тип завдань. А я не вирішую. А мені я пам'ятаю перформанс-рев'ю, і потрібно було скласти плани роботи департаменту на рік. Я така сіла і така ж думаю, за пару заходів зроблю, а я не зробила. А що таке? Мені було складно знов-таки. Я знов працювала з коучем, щоб дозволити собі
робити багато підходів, бо це новий тип завдань, я з ними давно не стикалась. Мені потрібно проаналізувати велику кількість інформації, побачити, куди я хочу, щоб рухався департамент. І ти знаєш, тепер з новими типами завдань мені стало краще. Тобто це нормально посидіти довше, ніж я очікувала від себе. Мені здається, ти в такій позиції боїшся і своєму менеджеру сказати, що ой, щось я не справляюсь і мені потрібна допомога. Та? А це якраз також така велика помилка, все в собі варитися. Ну, ти знаєш, я своєму менеджеру казала, і ми якраз працювали разом, і мені здається, що, знаєш, це теж одна з задач керівника – вибудовувати такі відносини з командою, щоб можна було довіритись і сказати, блін, у мене тут не вдається. Допоможи, будь ласка, бо да, це може бути страшно. Добре. Я дізнався, що треба свідомо, по-перше, думати про свої потреби. Друге, це свідомо зрозуміти, що взагалі робить керівник, да? Почитати профіль позиції і попитати друзів, взагалі знайомих, які у нас в компанії, наприклад, працюють, да? По менеджменту, чи є щось ще, що ти порадиш? Ну, знов-таки, коли ми дивились на кейси, коли наші співробітники ставали тімлідами, ми бачили, що зазвичай тімлідами стають люди рівня сіньор, ну, тобто дорости технічно ще, да? І софт-скіли на рівні нормал та хай. Excellent теж бувають, просто що якщо я, можливо, там, мені складно комунікувати з іншими, да, давати фідбек, я отримую фідбек, що зі мною некомфортно, можливо, то це теж щось, зона розвитку. Прокачати її, бо це прокачується. Хочеться, знаєш, ми часто повторюємо це слово свідомо, Да. І хотілося до нього повернутися. От з того, що я бачу, що ти розказуєш, це, звичайно, перше, це ретроспективно дивитись на те, що ти робив, і постійно про це аналізувати, якимось критичним мисленням, виділяти на це час. Дуже часто ми кудись рухаємося, і просто рухаємося, нема часу, якісь ще нові задачі, треба все все робити. А тут, як виходить, крім критичного мислення, як мітинг собі в календарі ставити, раз на тиждень, годину критично мислити, переосмисляти своє життя. Як ти ще би могла б характеризувати? Знаєш, можливо, ти кажеш, да, про годину в календарі. Мене це лякає. Можливо, зараз навіть і ні. Просто після мітингу завжди швидше, бо це в процесі. А потім, коли уявиш, я зараз всю годину буду думати. Це якось дуже неприродно звучить. Ти кажеш, тебе година коучинг є. Да. Раз на тиждень, чи якось ти, виходить, якраз і рефлексуєш про це все? Мені подобається фраза, хтось сказав зі співробітників, коли ми працювали, що коучинг – це законний час подумати про себе. 1 година, коли ніхто мене не турбує, і є людина, яка слухає, яка задає питання, яка допомагає розуміти, що зі мною відбувається, як я хочу, проговорювати це, відчувати натхнення, бажання рухатись. Рекламна інтеграція коучингу в нашому подкасті зараз. Добре, ми поговорили про менеджмент, як стати менеджером, про те, що треба про це говорити, про це усвідомлено думати, навіщо це тобі, і взагалі бути готовим до того, що менеджмент – це абсолютно якась інша робота, і може бути зовсім по-іншому, буде важко і складно. Є ще інший трек – це ротація. Я зрозумів, як ти зрозуміла, що тобі треба щось змінювати, щось робити, як взагалі наважити, що взагалі робити в Plarium, щоб сказати, не знаю, все, хочу щось інше. Вибач, я повторю це слово усвідомити, да? Усвідомити, чого я хочу. Наприклад, в ком'юніті-менеджменті у людей був часто досвід координування різних процесів, і співробітники таки думали, мені це подобається, чому б не спробувати себе в проджект-менеджменті? Цікавість, що мені цікаво, дивитись на позиції, які є в компанії. У нас є профілі позицій, на які можна подивитись. Спілкуватись з людьми. Знов, ти сказав про менеджмент, да, що неможливо себе підготувати, бо ти не знаєш, що там насправді. Точно так же і в ротаціях. Може здавати, що це класна позиція, а вона може не підійти. Тому теж я би радила досліджувати, читати функціональні обов'язки, спілкуватися з людьми, які там працюють, що подобається, що не подобається. Якийсь час тому мені здавалося, що люди думають, що от я побачив позицію, ось я на неї ротуюсь, і мене там приймуть з широкими руками, і все буде класно, прекрасно. Але це прям зміна чогось. І там співбесіду, яку ти проходиш, все одно і так далі. Можеш трошки розказати також, чи є зараз така, може нема такої проблеми, але як підготуватись до цього взагалі?
Ну, це дійсно, знаєш, схоже на пошук роботи, але в межах компанії. Тому дійсно дають ТЗ, щоб перевірити, що твої навички відповідають очікуванням від позиції, проводять інтерв'ю. Тобто не можна сьогодні, я не знаю, бути employee development менеджером, а завтра вирішити, піду хочу в геймдизайн і подаюсь на вакансію. Ні. А вже ж таке не відбувається. Мені потрібно отримати навички, знання, і потім мене розглядають, як і інших кандидатів. І про це також спочатку варто, напевно, з керівником своїм поговорити, правильно? Так, а вже ж це буде дуже логічно, щоб він знав, що в мене є така потреба, бажання. І знов не очікувати, що раз і по щелчку пальця щось зміниться. Бо і потрібно дійсно підійти новому департаменту, і потрібно, щоб і керівник подумав поточний, а що мені робити? Можливо, мені потрібно шукати людину, і це займає час. Або якось розподілити зони відповідальності в департаменті. І на це теж потрібен час. Тобто... Або запропонувати тобі такі задачі, в яких ти навіть такий досвід можеш отримувати. Да, це точно. Бо можеш, наприклад, якщо я хочу стати менеджером, то я можу просити в рамках роботи, які зараз є, вже про якісь менеджерські задачі і їх виконувати. Да, це супер круто, бо ти отримуєш досвід і навички, які потім тобі знадобляться. Це точно. І інша ще якась штука, яка мені здається важлива, це те, що на своїй поточній роботі ще вже треба, все одно ще треба справлятися. Не може бути такого, що ти не справляєш на роботі, такий, спробую щось в лотерею зіграти. А вже ж, і робота на поточній позиції сильно впливає, чи підійдеш ти в інший департамент чи ні. Бо якщо ти вже тут якось не суперпродуктивний, не суперзалучений, то де шанс, що ти не будеш в новому департаменті такий? Тому, класно виконувати вже тут і думати про майбутнє. І тут ми підійшли до теми особистого бренду. Як так? Здається. Бо виходить всі твої інтеракції, які були до цього, і так далі. І мені здається, що також впливає і на те, щоб стати менеджером. Бо, звичайно ж, коли дивляться на команду, дивляться на те, як ти проявляв себе в тому числі, і це також впливає. Що ти можеш дати якісь поради? Ти казав, що ти почала проявлятися, і таким чином вже засвідчував, що ти вже щось вмієш. В той час я не дуже розуміла, що я роблю, але ось озираючись назад, тут проявилась, тут показала, тут сказала про себе. А казати про себе інколи складно, інколи ж якось соромно, що це я там як вискочка якась щось буду про себе розповідати. Потрібно більш скромною бути. Але дійсно твої дії, твої результати, вони вже говорять за тебе. Але якщо ти це ще підсвітиш, побач тімлід, керівник, HR, ділитись досвідом, знов-таки, що ти дізнався. Такий, а він оце робить. Пропонувати якусь допомогу менеджеру. Слухай, я можу взяти цю задачу на себе, оцю зону відповідальності, впоратись з цим. Знов транслювати, я зробив то-то, то-то, я навчився тому-то, тому-то. В компанії є багато ініціатив, як я розповідала. Розповісти про свою професію, кудись поїхати, написати статтю, виступити, поділитися своїм досвідом. І ось так людина стає видимою. І знов, коли з'являється якась вакансія, про неї можуть згадати. Я би про особистий бренд сказав би так, що в брендах і взагалі в брендингу є в рекламних комунікаціях така тема, як є top of the mind, якийсь бренд тобі кажу кросівки, ти кажеш Adidas, бачиш, а в мене Nike. Але я зовсім інші кросівки знайшов. Тим не менш, є якийсь top of the mind, є далі які ще кросівки ти знаєш? New Balance. Ось, бачиш, і у нас вже з'являються ще якісь кросівки, і потім буде ще третій ряд, я в тебе дам тобі якийсь список кросівок, коли там галочками відмітиш, які кросівки ти знаєш. Так, мені здається, будь-який раз, коли з'являється якась нова позиція. Звичайно, певна є там категорія, кількість якась людей, яка розглядається на цю позицію, але завжди, як і в брендах, ти завжди можеш піти купити New Balance, бо якщо воно тобі сподобається, прийти в магазин, але цей момент теж тобі перше приходить в голову, оцей Adidas. Так і тут, можливо, ось з'являється позиція керівника, і ти шукаєш, кому її запропонувати, і ми люди, ми люди, і у нас є якась емоційна якась там прив'язка і так далі, і от перше, що тобі виходить в голову, такий, оцей чувак, він там у нас і виступав, і вже щось робив, і там рятував нас такий проєкт, оце ідеальний кандидат. І от прикольно, мені здається, бути от цим першим кандидатом, коли, напевно, там бачиш ротацію, чи керівника,
хочеш стати, да, врешті-решт, то бути оцим людиною, яка буде перше згадуватися, коли про це згадують. Звичайно, ти і в іншому колі ти завжди, і ти можеш про це сказати, в тому числі, що ти б хотів мати такі, і в тебе є такі амбіції. Втім, оцей top of the mind – це якась така штука, яка може дуже сильно допомогти в якийсь момент. Бо такий, так, треба щось робити, хто є? І цей список, він народжується, звичайно, але є і в голові якась перша людина, яка згадується для цього всього. Згодна. У цьому всьому є те, що я чую, це особиста відповідальність. І ми з тобою казали на початку про те, що чим би ти хотіла надихнути. Я б хотів про це трошки більше поговорити, бо часто таке буває, що люди очікують, що я ж цілі поставив, ось там є мій тімлід, ось же я йому раз сказав, от він має тепер пам'ятати назавжди і має потім, не знаю, прийти до мене і от перше, що зробити, це саме мені запропонувати і так далі. Але ж також ми всі люди, тімлід щось може забути, ти міг сам щось сказати, і не так тімлід міг зрозуміти те, що ти хотів сказати і зробити. А в тебе все ж таки звучить як брати відповідальність на себе. Щось робити, да, це значить не блеймити інших, а думати, а що я можу зробити. А чи в тебе, ти була в такій пастці, коли ти блеймила інших і думала, от ні, от мені щось мають дати? Да, було на початку роботи в Plarium. І ти знаєш, ось набивши свої, мені хотілося, щоб мене там помітили умовно. І набивши свої шишки, я тепер хочу транслювати іншим, що це не так, не варто сидіти, мовчати, думати, що хтось прочитає мої думки. Бо, на жаль, тімлід і менеджер не читають думок. Вони можуть щось придумати. А може й на щастя. А може й на щастя, да, до речі. І знов-таки, да, тімлід, менеджер, в нього там багато компетенцій. Одна з них – це розвиток співробітників. І співробітник в нього не один, а 5, 6, 7 і більше. Тобто віддавати йому повністю відповідальність і чекати, що дійсно він або прочитає думки, або згадає. Це дитяча позиція. А казати, діяти, нагадувати про себе. Бо дійсно можна сказати, знов, по нашим дослідженням в Plarium, на реалізацію кар'єрних очікувань потрібен час. І якщо я сьогодні сказала, то не потрібно очікувати, що через тиждень в мене щось зміниться. Ні, керівнику потрібно подумати, прикинути, що відбувається в департаменті, в команді, яке навантаження, які проекти зайдуть. І тут він згадує, отут я можу через 2-3 місяці залучити співробітника. Але і обіцяти теж інколи складно, бо через 2-3 місяці може щось змінитись, тому керівник поки, можливо, тримає цю інформацію в собі. Нагадувати, казати, тобто спілкуватись. Твій приклад, він якраз також трошки підтверджує те, що є власна ініціатива, ти про це кажеш, говориш, презентуєш, щось робиш, береш на себе більше і так далі. І потім з'являються певні зовнішні обставини. Да? І от все, що ти робила, да, може ти казала якраз на початку, що ти просто робила різне, да? Може навіть не знала, що не мала якоїсь кінцевої точки, але знала, що воно може пригодитись. І так виходить так само, да? Що в якийсь момент можуть так скластися обставини, що ось ідеальний шанс щось спробувати нове і щось зробити. А що робити, коли здається, що я вже всього досяг, все вивчив, подальше мені навчання не потрібне, не хочу вже розвиватися, от сидиш і думаєш вже все? Я не думаю, що таке часто буває, трапляється. Знаєш, знову спілкуючись багато з нашими співробітниками, десь в коуч-сесіях, десь за кавою в офісі, просто бачачи кількість запитів, які надходять до нас, да, щодо навчання, щоб це якось в ДНК Plarium розвиватись, щось вчити, пробувати. Але дійсно буває моменти, коли зараз фокус інший, да? Можливо, знов-таки війна в нашій країні, і перший рік багато хто взагалі не думав про розвиток. Я хочу вижити, да? Я хочу, щоб вижив я, моя сім'я. І це нормально, в якийсь момент зупинитись. Але знов свідомо підійти, наскільки довго я можу не розвиватись. Бо технології розвиваються, виклики в компанії з'являються. І якщо я зупинюсь на місці, то я потім не зможу виконувати свої обов'язки, очікування від свого керівника. І, можливо, це скоро стане проблемою. Третій трек в розвитку кар'єри – це в своїй спеціальності. Так. Хочу тебе спитати, які можливості Plarium мені надає, щоб розвиватися, не тільки, може, в своїй спеціальності, але й в цілому, бо це ж, напевно, не тільки курс послухати. Вода.
так? Не знаю. А взагалі, де я там вже казав про курс, ми з тобою просто раніше про це говорили. А чому послухати курс це не розвиток? Ми зараз в такій пастці, коли здається, що якщо я послухаю якусь лекцію, пройду курс, але в режимі слухача, то я стану розумнішим, да, там якось буду виконувати свої завдання, але, на жаль, так не працює. Дорослі вчаться по-іншому. Дорослим потрібна мотивація, типу, навіщо мені це зараз? У мене зараз або є якась проблема, яку я не можу вирішити, і тому я вчусь, або в мене є цікавість, за якою я йду, і тому я вчусь. Знов, інформація потрапляє в мозок, і якщо її не опрацювати, свідомо, не відрефлексувати, а часто як? Подивився подкаст, послухав подкаст, лекцію, і все, і далі побіг. Що мені з цього запам'яталось? Що б я хотів спробувати? І що я дійсно спробую? Бо можна знати, як умовно там водити машину, да, правила ПДД, як зажигати ключ, але не вміти керувати. Я б сказав, да, що всі знають, як підтягуватися, ти просто береш своє стіло, да, повільно піднімаєш себе вгору і ти підтягуєшся. Але я не вмію підтягуватися. Тобто я знаю, але не можу це зробити. А ще, знаєш, я думаю, що оце піти на курс, це ще, мені здається, якесь таке минуле, яке каже, що як в університеті, да, типу, асоціюється з отриманням знань і все, є якийсь розумний. Спожив багато контенту, послухав подкаст, сходив на курс, я розумний. Як в університеті. Я б сказав, що це як такий подорожник, де ти використовуєш як рух, бо тобі здається, що таким чином ти рухаєшся, але ти розвиваєшся часто зовсім по-різному, не тільки в курсах і так далі. А як тоді розібратися, що є тоді ціллю навчання? Ось я сходив на курс. Як правильно сходити на курс тоді? Можна я повторю це слово? Свідомо. Я йду на курс. Що я хочу отримати? Що я хочу впровадити в департаменті? Яку поведінку свою я хочу змінити? Поставити собі цю ціль. І не просто так, знаєш, тренери на навчанні питають, а що ти хочеш отримати? Щоб підняти цей рівень усвідомлення, для чого людина взагалі сюди прийшла. Брати активну участь і не замовчуватись, да? Не виключити камеру і десь там займатися своїми справами і думати, що я ж тут слухаю і все відбудеться. Або бігати в цей час. Слухати, задавати питання, робити домашки, бо це дуже важливий момент. І зробити щось, отримати досвід, як ектінг, я щось зробив, отримати фідбек від тренера. Бо це, знаєш, таке безпечне середовище, де я можу помилятись. Тренер такий каже, ага, ти прорефлексував, в наступному разі зроблю по-іншому. А далі ще ж складніше. А це коли ти йдеш в реальне життя, в роботу, в команду і пробуєш, бо тут же теж страшно. І було дослідження, що лише 15% людей, які ходять на курси, вони дійсно впроваджують те, що вони дізнались. Бо що відбувається? Я сходив на курс, а далі, можливо, в мене зараз нема задач таких, які я можу виконати. Да? Або, можливо, я боюсь помилитись, бо я ж зараз такий експерт, а тут я щось нове пробую. Та я не хочу втрачати свою репутацію. Можливо, нема часу, бо це прикладання нових зусиль, да, щоб змінити звичку. Може, краще я зроблю по-старому, як і було. Тобто, це про дискомфорт. І наскільки ти готовий робити цей дискомфорт і змінюватись. Можна придумати якийсь тренувальний проєкт і в рамках цього робити, бо дійсно від того, що я просто дізнався щось, наприклад, дізнався рецепт, я не навчився його готувати, і треба пробувати. Наприклад, я б ще порівняв це з тим, що, наприклад, я знаю, як робити хліб на заквасці. І ось я починаю його роблю, і ось він не виходить, і я такий, я ж все по рецепту робив. А чомусь він не виходить. І ще багато на курсах, насправді, вчать тебе якраз робити по рецепту. Візьміть 1, 2, 3, особливо на менеджмент-курсах, і ось там щось станеться. Але потім в реальному житті виходить, що там купили якесь спеціальне борошно, в мене цього борошна немає, в мене температура одна інша, вона змінилась, і це все не було там десь в рецепті, і я хоч і знаю теорію, але без практики, без того, що я свої 5 хлібів відпеку, не зможу зробити прикольний хліб. З курсами, думаю, розібрались. Тобто треба усвідомлено підходити до цього, розуміти, для чого ти його проходиш. Треба
бути дуже сильно включеним в це, робити домашки, певно повторити потім всі ці ще навички одразу в роботі використовувати, щоб отримати якісь нейронні зв'язки в своїй голові. Але ж, я думаю, якісь люди думають, що ваш департамент – це тільки люди, які заявки на курс апрувлять. Але це зовсім не так. Ти тільки що якийсь час назад казала, що ви багато робите досліджень. Розкажи, що ви робите? Не знаю, Satisfaction Survey аналізуєте, чи що ви робите? По-перше, хочу подякувати своїй команді за те, що ми робимо дійсно багато всього, чим хочеться пишатись. Навіть не хочеться пишатися, чим я пишаюся. Кожен раз я дивлюсь на перелік івентів, які ми проводимо. Я така, ого, як ми такою маленькою кількістю людей можемо робити такі великі проекти і велику кількість. Дійсно, ми дивимося на різні показники. Наприклад, є Global Satisfaction Survey, де кожен співробітник, одне з питань – це наскільки я маю можливості для розвитку в компанії, наскільки я вірю, що в мене є можливості для розвитку кар'єри, і ми аналізуємо всі коментарі, які є. Також є Performance Review процес. І ми дивимося окремо на аудиторію співробітників, аудиторію менеджерів, які в нас зараз компетенції в зоні, не ризику, а які потрібно розвивати. І ми це теж враховуємо. Також ми питаємо менеджерів самих, що їм здається, їм потрібно розвивати. І це теж такий, інпут. Ми питаємо ще керівників департаментів, які ви бачите гепи в команді і що вам потрібно, яка вам допомога від нас потрібна, які навички ми можемо вашим співробітникам допомогти прокачати. І це така... Перший блок дослідження. Масив інформації, з якого ми далі вирішуємо, що ми робимо, пріоритизуємо, в якій послідовності, і підбираємо різні інструменти. Бо індивідуальне навчання, це, як ти дійсно сказав, це тільки один з інструментів, які ми можемо запропонувати. Далі у нас є окрема людина, дві людини, які займаються розвитком менеджерів. Ми складаємо план, ми підбираємо тренерів, ми збираємо потреби. Фідбек. Потрібно навчити менеджерів надавати фідбек. Можна якусь загальну лекцію дати, але ж це не вирішить проблеми. Ми починаємо досліджувати, а що саме є проблемою, чому зараз менеджери не надають фідбек, які в них складності, яке, можливо, мислення, я боюсь дати фідбек, щоб не образити. Тобто є менеджери, далі до нас приходять запити від керівників або тімлідів департаментів, що ми хочемо команди розвивати, хард-скіли. Тут ми теж знову збираємо потреби, запрошуємо спікерів. І можна подумати, ми обираємо серед ринку України лише, але насправді ми можемо запрошувати світових спікерів, і в нас же були кейси, коли спеціалісти працювали над різними проектами, наприклад, Doom, Quake, Diablo. Був художник, який працював на «Любов, роботи та смерть», так? «Любов, смерть, роботи». «Любов, смерть та роботи», да. Тобто, і наші співробітники казали, що це дуже надихаюче спілкуватись з тим, хто має досвід створення якихось таких культових ігор або серіалів. Да. Що, у вас є мастері, так? Це такий e-learning, бо знов-таки тренінг або вирішення кейсів – це одне, а можна подивитись дійсно лекції. У нас є своя внутрішня платформа Plarium Mastery, ми її розробляли спеціально під нас. І якщо подивитись, то він дуже схожий на Plarium Rocks, тобто таке відчуття, що я просто потрапляю на ще один інструмент від компанії. І там ми розроблюємо свої курси під бізнес-потреби компанії. Що зараз для нас актуально розвивати? Наприклад, в цьому році у нас фокус на розвиток аргументації, організованості та проведення складних розмов. І тут ми запрошуємо або внутрішніх спікерів, які ми знаємо, що в них класні ці компетенції. Вони діляться своїм досвідом, ми можемо їх або записувати, відео з ними, або в текстовому форматі передавати їх досвід, або когось зовні запрошувати. Є мастері. І знов, в мастері в нас є як софт-скіли, менеджерські скіли, а ось нещодавно з'явились ще курси по хард-скілам, по гейм-дизайну, по проджект-менеджменту. І це, якщо повертатись до теми ротацій, як можна себе підготувати, ось в компанії є 2 курси, якраз то, що потрібно на нові позиції, якщо людина хоче. І книжки там ще є. Книжки можна почитати, англійська.
Знов ми зараз бачимо прям попит на англійську, бо ми зараз багато команд тісно взаємодіють з іншими студіями, або ми вже наймаємо іноземних співробітників, і тому потрібно розвивати англійську. І є коучинг. Але, якщо чесно, я так дуже сподіваюся, що я нічого не забула. Скоріш за все, щось забула. Ми напишемо, давай в пості в Роксі, давай Да. напишемо все, що є, бо звучить як дуже багато всього, і я б точно щось забув. Я точно не пам'ятаю все, що робить наш департамент в тому числі. Мгм. Cool. Коучинг, ти сказала. Розкажи трошки, що це таке. Не можна ж просто взяти і стати коучем, да? Там, напевно, якісь Мгм. університети чи якась сертифікація існує. Да, є інколи, знаєш, реклама стати коучем за 2 тижні. Ні, Мгм. коучем не стають за 2 тижні. Я пройшла 2 навчання по 9 місяців, бо це знов можна прослухати, але потрібна практика. Працювати з людьми, допомагати їм у вирішенні їх запитів. Що взагалі таке коучинг? Це діалог 2 людей, де один приходить з запитом «я хочу то-то і то-то», а інший слухає, допомагає зрозуміти точку А, і куди взагалі людина хоче. Я хочу стати менеджером, щоби що? Яким менеджером я хочу стати? Яких мені навичок не вистачає? Тобто, знаєш, із такої неясної картинки зробити її більш такою видимою. Можна прийти до коуча і без запиту, правильно? Він, можливо, допоможе цей запит. Да, буває так, що щось турбує, щось незрозуміло, щось хочеться для себе прояснити. Да, і можна прийти і в процесі діалогу знайти цей запит. І він не дає порад, да? Це якісь Мгм. відкриті питання, які ти задаєш, правильно? Да. Знаєш, часто люди приходять а вже ж чекають цю пораду. Ось зараз Маша скаже, як правильно, а я піду робити. Але насправді так не відбувається. Це знов, можливо, знаєш, повертаєтесь до окей, Маша дає знання, а чи буду я це знання впроваджувати? А коли людина сама знаходить це рішення, і воно дуже сильно мечиться з її особистим досвідом, думками, вона десь щось почула до цього. І тоді я спробую, да. І впроваджує. Да. І Мені здається, це також ще важливо, бо не тільки треба послухати себе, а потім ще й мати сили це впровадити. Да, для цього, знаєш, бо дійсно є великий супротив, щоб щось зробити, бо це змінити ситуацію. І страшно, а якщо не вийде. І тоді потрібно зрозуміти, а навіщо мені це дати ось цю залученість? Якщо я це зроблю, то що зміниться в моєму житті? Як зміниться моя робота, моє оточення, можливо, навіть моя сім'я, мої відносини в сім'ї. І тоді така мотивація вже більше. Тоді я хочу це зробити. Да, тоді мені навіть не страшно оце що спробувати. І сертифікація. В тебе є дипломи? Да, в коучингу є 3 рівня сертифікації. Знов таки, є Міжнародна федерація коучингу, яка існує по всьому світу. І я є членом цієї федерації. І є 3 рівня. Associate Certified Coach, Professional і Master. Ось я нещодавно перейшла на 2-й рівень Professional Certified Coach, здавала сесію на перевірку, що вона дійсно відповідає маркерам, проходила тестування, маю 750 годин практики з людьми. Я люблю казати, що класно бути коучем всередині компанії, бо мені подобається спостерігати за стрічкою новин в Роксі і бачити якісь зміни, коли люди дійсно зробили те, що хотіли. Але зараз коучинг, напевно, менше стане в житті, бо ти керівником стала. Потрібно балансувати. А є різниця, або як зрозуміти, коли треба коуч, а коли треба психотерапевт? Чи це одне і те саме, чи ні? Бо ти кажеш, він задає питання, ти допомагаєш сам собі це зрозуміти щось. Часто на першій зустрічі прям пояснюю, що це схоже на психотерапевта, бо це дійсно потрібно думати. Це година мисленевої праці, і це не завжди комфортно. Інколи людина не знає відповіді, і вона її шукає в своїй голові. Але психолог, він більше про якісь травми, переживання, які, можливо, були в дитинстві, таке розкопки, а чому саме так я зараз себе веду, що впливає на мене. Тут багато сліз може бути. А коуч все ж таки про майбутнє. Без сліз. Психотерапія без сліз. Ні, ти знаєш, сльози теж бувають, вже ж. Але це нормально. Але це нормально. І знов таки, в чому психотерапія буває довготривала. Коучинг, він зазвичай там до 3 місяців, де
є ціль, я допомагаю зрозуміти, навіщо ця ціль потрібна, да? За якими критеріями людина зрозуміє, що ціль досягнута, що вона там буде відчувати. І кожен тиждень, кожну сесію ми рухаємось. Окей, що в тобі змінилось, що ти вже зробив, які бар'єри ти бачиш, які переживання. І ми ось так поступово робимо цю звірку. І людина така фокусується на вирішенні свого професійного запиту. Психотерапія, вона буває різною. Кудись може уходити в дитинство, тут щось про теперішній якийсь кейс. І для мене, знов-таки, я не психотерапевт і не сильно в цьому розбираюся, але тут більше непередбачуваність з різними запитами. Від сім'ї, професія, отут воно якось пересікається, отут потрібно подосліджувати якось. Коуч більше фокусується саме на цілі, яку потрібно. Чесно, я працюю і з психологом, і з коучем, і мені здається, що це потужно. І плачу, і там, і там. І там, і там плачу, так. Да. Розуміло. Давай повернемося до більш радісного, не знаю, до розвитку в своїй спеціальності. Це якась така тема, яка, напевно, актуальна для більшості людей, які нас будуть слухати. Як розвиватися в своїй спеціальності? Що треба робити? Я тільки без слова усвідомлено. Ми ж кожного року питаємо, прямий менеджер питає у співробітника, як він хоче розвивати свою кар'єру. І цей напрямок, який вибирає найбільше голосів. Співробітник отримує фідбек на регулярних вантуванах, отримує фідбек на перформанс-рев'ю. Це таке теж, як я казала, дані, які аналізуємо ми як департамент, схоже, так само співробітник аналізує ось ці одні дані. Далі дивиться, що відбувається в моїй команді, які в нас є челенджі, які задачі, де б я хотів себе спробувати. Оце, друге, це що бізнес і що мені цікаво. І починати пробувати. І знов, здається, що розвиток, це ж проходження курсів, вебінарів, тренінгів, ще кудись. Але насправді розвиток вже відбувається в виконанні поточних завдань. 70%, якщо там є така піраміда розвитку, що 70% відбувається на поточних завданнях, 20% – це взаємодія з іншими людьми, і 10% – це просто теоретичне навчання. Тобто кожен раз, коли ти виконуєш якусь задачу, ти стикаєшся з проблемою. Окей, як мені її вирішити? Починаєш щось шукати, досліджувати, отримуєш досвід. Оце не спрацювало, оце спрацювало. Все, беру собі в копилочку. Підвищувати складність цих завдань. Бо, можливо, дійсно стає нецікаво вже зараз проявляти ініціативу, казати, а що ще я можу взяти? Давай я оце візьму. Буває так, що, можливо, навіть в департаменті або в команді зараз нема таких задач. Окей, все одно казати про це. Далі у нас є курс прямо для менеджерів про те, як працювати з очікуваннями співробітників. Що дійсно, може, нема задач зараз, як в мене було, в цій команді, але, можливо, в департаменті зараз щось потрібно. Або, можливо, компанії потрібно щось зараз, де підійдуть навички співробітника. Тим не менш, багато людей все одно вважають, що піду, куплю курс, я навчився, через рік Performance Me Review, все, там буде хай плюс. А ще, знаєш, така тема, що курси насправді не дешево коштують, особливо в креативній сфері, і якщо йти вчитися, то це курс, але ж за ті ж самі гроші індивідуально можна взяти і піти, наприклад, на коучинг, або можна піти до ментора. До ментора, так. Ми таку тему взагалі не піднімаємо, але в цілому, що можна піти до когось, хто це вже робив, і він вже не як коуч буде на тобі питання, а буде тобі розказувати, як він, можливо, справлявся з цим всім. Так, дійсно потрібно обмежувати себе, бо розвивати за рік 10 навичок, це взагалі нереально. Ще сюди ж підходить написання, можливо, якоїсь статті, ділитись досвідом, бо коли вже набувається якийсь досвід, і ти готуєш якось подати його іншим людям, якісь прогалини ти починаєш помічати, я отут щось не знаю, тут не знаю. І коли ти готуєшся, ти і сам себе наповнюєш. Плюс ти кажеш, можна піти до ментора, а можна стати ментором, запропонувати себе всередині компанії, десь назовні, і теж передавати свої знання. Мені ще допомагає така штука, як уявити якесь майбутнє, в якому я виступаю з якоюсь темою, і що б це за тема взагалі могла бути. Наприклад,
що можна такого ще навчитися і розвивати, і що як зробити. І дійсно, коли готуєш статтю, і правда може виявитися, що ти не так багато і круто чогось знаєш, і треба ще щось підкачати. Особливо, коли комусь даєш другу почитати на рев'ю в своїй команді, він такий, є нюанси. Саш, тобто ти теж свідомо підходиш до розвитку? Я рекомендую подивитися серіал «Вбиваю усвідомлено». Німецький такий серіал, де герой також починає усвідомлено думати про своє життя. На жаль, його ця усвідомленість веде не по тій доріжці, але дійсно усвідомлено це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, куди ти інвестуєш свої ресурси, бо мені здається, ми як люди, просто в цілому, як люди, ми багато куди біжимо, і нам здається, що рух – це от головне, що треба робити. І момент, коли ти думаєш, коли ти просто сидиш і нічого не робиш, він не сприймається як якийсь прогрес. І, наприклад, на деліку прийдеш і тебе спитають, що ти вчора робив? Думав. Да? Як на тебе люди? Це таки думав, і що думав? Звичайно, треба казати, не думав, а намагався вирішити якусь там проблему, да? І ще не вирішив її, але тим не менш, мені здається, у нас думання в культурі, воно не поощряється. Треба кудись бігти, треба кудись нестись, треба будь-який KPI поставити, але відчувати цей рух. Людям важливо відчувати цей рух, і коли ти сидиш, думаєш, цього руху, можна сказати, ти його не ощущаєш. Топ-порад, як все ж таки вибрати навчальний курс. На що треба дивитися, коли все ж таки вже вирішив, що подивився всі ютуби, все зробив, і ось нарешті побачив курс, чи мрії, чи не мрії, чи ось тема, в якій я хочу розвиватися. На що треба дивитися, щоб зрозуміти, що він вартує тих грошей? Подивитись на сам курс і на твою ціль. І чи є тут меч? Можливо, курс покриває там, я не знаю, 20% від цілі, і навіщо тоді? Далі це цільова аудиторія курсу. Особливість навчання дорослих, якщо мені буде занадто легко, мені буде нецікаво. Але якщо мені буде занадто складно, то я опущу руки, і я більше не буду приходити. Тобто, який твій рівень і чи дійсно відповідає цей курс цьому рівню. Далі, хто викладає? Щоб це був все ж таки практик, людина, яка зараз працює, або на цій позиції, в професії, або мала цей досвід. Бо не прикольно слухати того, хто просто знає теорію. Подивитись, як побудована програма. Бо знов, можна просто дати лекції, і, як ми вже казали, людина прослухає і нічого не відбудеться, ніяких змін в поведінці або в роботі. Тому що тут може бути корисно? Коли, можливо, всі вирішують якийсь один проєкт. Можливо, є під час кожної зустрічі робота в групах. Можливо, є рефлексія якась, де потрібно, або домашки. Тобто, де людина може отримати досвід, який потім вже не так буде складно впроваджувати в життя. Далі це час. Подумати, чи дійсно я маю на це час, коли проходить навчання, скільки воно займає часу, чи буде в мене час на домашки скільки ці домашки будуть займати часу. Можливо, навіть поговорити з сім'єю і сказати, слухай, для мене це важливе навчання, і я, можливо, не буду настільки багато уваги, часу або чогось приділяти іншій сфері життя, бо зараз мені це важливо, я фокусуюсь тут. Знов-таки, про свідомий підхід до навчання. Скільки я нарахувала? 5 є? Топ-порад точно є. Я, наприклад, не йду, якщо це курс, який людина перший робить. Бо зазвичай це завжди впродовж 2-3, якийсь час воно проводиться. Не буває таке, що курс людина раз провела і перестала вести. Бо також люди хочуть розвиватися. Якщо це класний лектор, він намагається досконалитися. І я завжди дивлюсь, чи там є якийсь, як у нас Мар'ян допомагає цей курс методично створити. Або ж це просто щось, просто хтось вирішив щось розказати. Тому я намагаюся на перший потік піти, а почекати півроку, рік, і піти вже на другий, третій, коли вже люди набили свої шишки, змінили презентацію, дали ще додаткових лекцій і так далі. Штучний інтелект. Ти користуєшся штучним інтелектом для свого розвитку? Не можу сказати, що прямо для розвитку, я би для виконання робочих завдань так точно. Як я тобі сказала, мій штучний інтелект задає мені коучингові питання останнім часом. Або знов, вирішуючи робочі завдання, я теж розвиваюсь. Тому і в департаменті ми зараз
вивчаємо штучний інтелект, починаємо застосовувати його, там навіть, знаєш, там підготовка до проведення збору очікувань від навчання, які питання задати, щоб дійсно зрозуміти про потребу. Або коли ми пишемо якісь повідомлення, просимо просто, а можеш, будь ласка, скоротити? Ще, да. Нормально напиши. Да. Або, наприклад, у нас є курс на мастері української мови, а в нас же є англомовні співробітники, тому як переробити цей контент, і штучний інтелект теж допомагає в цьому. Я також багато користуюсь штучним інтелектом, переписую з ним, розмовляю з ним, намагаюся щось знайти, іноді попрошу включити якогось критика, якусь роль відіграти. Але він насправді дійсно, ти можеш їм сказати, так, в мене є такий-то скіл, я вважаю, що він там, або навіть в мене, щоб він не подумав, що він в мене, звичайно, хай думає, що я розумний. У Кості якогось є якісь скіли, і в нього не дуже класні, що ти порадиш, або там я з такими проблемами стикаюсь. І він знаходить цю інформацію чи не ж в інтернеті, да, і якось комбінує. Це не людина, якась не спеціаліст, це важливо розуміти. Але втім, допомагає дуже подивитися з якоїсь іншої сторони і трошки пришвидшити, подумати, що ще можна зробити, який матеріал можна почитати. Дуже класно, якщо правильно промпт прописати, він допомагає зрозуміти щось. Правильний промпт – це основна така задача. Так, треба такий курс колись буде зробити. Так. Слухай, будемо потихеньку вже йти до завершення подкасту. Давай. Я помітив, що ти багато чого змінила в своєму житті, багато вчишся, ще в тебе є якась екстра робота з коучингом. Чи в тебе завжди є сили на все це? Ні. І мені здається, на жаль, що з часом їх все менше і менше. Тобто, знаєш, і раніше я могла там до 11-12 робити якусь задачу, там щось читати, проходити якесь навчання. Зараз я о 10 лягаю спати. Правильний сон це також дає енергію. Да. Або буває просто я виснажена після роботи і мені нічого не хочеться робити. А що тобі допомагає знаходити сили? Чи є в тебе щось, можливо, що для тебе працює? Ось як ти сказав, правильний сон, для мене це правильна рутина. Я просинаюсь, п'ю водичку, я гуляю з Базузу, це мій мопс, ми півгодини гуляємо, і це теж таке подихати свіжим повітрям. Я не беру з собою телефон, тобто в перші години пробудження нічого не дивлюсь. Далі в мене обов'язкова зарядка, бо для мене це, знаєш, включити свій організм. І ось в кінці дня я думаю про свій день, яким він був, що мені сподобалось, що, можливо, не дуже. Читаю паперові книжки, щоб відпочивати зір від електронного девайсу. Лягаю спати, тобто 10-10:30 я вже лягаю, бо вранці вже прокидатись. Люди, мені подобається приходити в офіс, мені подобається спілкуватись, але в міру. Тобто інколи спілкування воно також дуже виснажує. Але також не дає сили, коли це про щось класне, приємне, або про проєкт, або просто про особисте життя. І робота з психологом, з коучем. Що зі мною відбувається? Чому я зараз це відчуваю? Розповісти все. Знаєш, це та людина, яка знає про мене все більше, ніж ChatGPT. І це дійсно допомагає просто знизити рівень тривожності, поговорити об когось, побути з кимось, подумати про себе. Я намагаюся займатися спортом, бо це теж дуже важливо для переключення від розумової діяльності до фізичної. І під час займання спортом виділяються гормони, які дають теж енергію. І мені інколи, знаєш, я така думаю, чи займатися спортом, чи щось корисне там зробити. І мені здається, якщо ж краще зробити щось корисне, умовно, ніж витратити час. Але я потім розумію, що під час заняття спортом з'являється енергія, яка потім дає мені більше емоцій. І я швидше виконую задачу по-іншому і якісніше. Тобто інколи здається, що це забирає час, а воно навпаки якось щось змінює і стає краще. Чи є щось, що ти б хотіла ще сказати наостанок про розвиток, про кар'єру, можливо, якась фінальна порада? Багато в цьому подкасті прозвучало слово «свідомо». Думайте про себе, що для вас важливо, чого вам хочеться. Мечте це з потребами компанії, бо коли
є цей меч, то ви можете дуже швидко розвиватись. Не сидіть, не чекайте, що щось зміниться, бо поки не почнуться дії, нічого не зміниться. І це ж можуть бути не супервеликі гігантські дії, які можуть лякати. Це може просто на якомусь дейліку ви нарешті скажете свою думку, з кимось не погодитесь, або запропонуєте нову ідею, або десь в чатику по-іншому відповісте. Тобто щось маленьке, і поступово ви будете цю навичку розвивати. І піклуйтесь про себе. Тобто, знов, я не хочу, щоб після цього подкасту там, мені потрібно розвиватись, а ви зараз в іншому стані. В стані, коли складно, коли апатія, коли якось некомфортно, коли вчора були обстріли. Тобто, піклуйтесь про себе і свідомо, зараз я в такому стані, як я можу себе підтримати? Можливо, це я погуляю, я піду до психолога запишусь, я з кимось поговорю. І це теж ваш вклад, ваш розвиток. Просто зараз ви будуєте цей фундамент, покращуєте фундамент, покращуєте ваш стан, щоб потім почати розвиватись. Мені здається, це як в комп'ютерній грі, коли нема дерева, то треба спочатку накопичити дерево, а вже потім будувати якийсь будинок. Клас, дякую, Маш, що ти прийшла. Дякую тобі, Саш, що запросив. І дякую захисникам і захисницям України і всім, хто допомагає Україні в її боротьбі проти російської агресії.